Позаду мене вулиця Прибузька, 5/1А. У січні 2019 року тут розпочнуть будівництво палацу спорту. Кошти на даний проект виділено з міського та державного бюджету. Наразі кошти з державного бюджету, як було попередньо висловлено, у нас є 54 мільйона. З міського бюджету додатково було виділено 7,9 мільйона гривень для реалізації початкового етапу будівництва даного палацу спорту. За словами Тетяни Поліщук, палац спорту має складатись з двох будівель – спортивної зали і допоміжних приміщень 4 поверхи. Останній поверх – технічний. Сьогодні у Хмельницькій міській раді представили підрядника. За результатами конкурсу ним стало товариство обмеженої відповідальності «Альянс Груп», якому перерахували аванс у розмірі 54 мільйони гривень. За цей аванс, який виділили за кошти державного бюджету, ми плануємо виконати всі підготовчі роботи, виконати фундаменти, виконати каркас залізобетонний прибудованої частини до самого залу, ну і всі фундаменти в залі, комунікації підвести, частину комунікації. Земельна ділянка, яку виділили, є складною для будівництва, додає Іван Крутилко. Нам треба буде робити серйозну виїмку, особливо під самою спорудою, це майже ми будемо виймати 2,5 метри торфа, насипати туди, замість торфа будемо гранітний відсів, і потім ще піднімати від існуючого рівня ще на 2 метри вверх дану територію. Тетяна Поліщук каже, будівництво повинні завершити до кінця 2020 року. Вартість об'єкту становить 280 мільйонів гривень. У палаці спорту можна буде проводити змагання з гандболу, мініфутболу, баскетболу, фехтування, боксу та інших видів спорту, додає Тетяна Поліщук. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.